В майстерні дуже холодно, як і попереджав колишній боєць правого сектору Андрій Мильнику. Бракує інструментів та обладнання, тож більша частина роботи вручну. Станків немає, пару днів і ось робиться основа для лампи. Ось вона. Супер. Далі знаходиш тут на смітнику старий воздушний фільтр, вицарапуєш з нього такі речі, сіточки там, і вже придумаєш якийсь плафончик. Народився в Пермській області, то край таборів, таких сильних, ну, архіпелаг ГУЛАГ, то та частина Приполярія, скажімо, от, там народився. Там же, до речі, народився Сашко Білий, от, музичка. Ну, тобто там до сих пір багато українців, нащадки репресованих, які живуть в селах, там поблизу тих таборів, звідки там їхні батьки вийшли. Ну і ті, хто, в принципі, пройшов табори, вони до сих пір там живуть. Дуже багато без документів, без права кудись там пересуватися. В сім'ї Андрія говорили російською мовою, згадує боєць. Про свою національність він дізнався у віці 37 років від своєї україномовної бабусі, коли вона приїхала з Казахстану, куди її заслала радянська влада. Те, що неминуча війна Росії проти України, багато громадян Російської Федерації, зокрема українського походження, розуміли задовго до 2014 року, каже Андрій. Я одразу поїхав. Тим більше мені там мої друзі, знайомі казали, що Андрій, дивись, вже і, ну, напевно, і поїзди туди не будуть пускати, тому якщо є можливість їхати. Я 8 березня виїхав. 14 року. Да. Ну, я до цього вже тут був, я їздив на Майдан, їздив навмисно подивитися, що це. Ось я там був на Старий Новий рік 14 січня 2014, а потім я поїхав вже збирати речі. Андрій обрав Запоріжжя, бо в нього на той період тут була кохана. Через неї він дивився стріми запорізьких блогерів та сюжети запорізьких журналістів про події у місті 2014 року. Вже другого дня після приїзду з Росії він записався до лав самооборони Запорізького майдану, а згодом став бійцем правого сектору. Втім, статус і посвідчення учасника бойових дій так і не отримав. Так, почали давати добровольцям, це дуже добре. Мені не дали. Мабуть, із-за того, що я не звертався. По-перше, я не міг звертатися за статусом ОБД, тому що, ну, я просто ховався від депортації. Офіційно я мав бути депортований. А мені зараз ОБД потрібно тільки для того, що я просто не потягну лікування. Я не бачу більш на ліве око. Проблеми зі здоров'ям Андрія – наслідки контузій в пермській шахті, де він працював, та на фронті. Навіть більше за посвідчення учасника бойових дій, якого у чоловіка немає, Андрій цінує паспорт громадянина України, який отримав 25 січня. Законних підстав для того, щоб надати нам громадянство, по суті, не було. Нам давали оце тимчасове громадянство з вимогами, що ми маємо відмовитися від російського. Це ми могли зробити тільки, якщо ми їдемо туди на батьківщину відмовлятися, або йдемо в консульство. Ну, то логічно, що я, як людина, яка була в лавах правого сектора, ну, то глупо. Ось. Ну, закон зробили минулого року. Все ж таки після всіх там таких проблем проголосували. Прийняли, працюють, получаємо одразу. 10 хвилин на оформлення, потім через деякий час викликали. Раніше Андрій не займався обробкою дерева, а відтоді, як опанував ремесло, це не просто його захоплення, а й можливість заробити на оренду житла в Запоріжжі та все необхідне. Бракує станків, каже чоловік. На це в мене уходить день. На те, щоб його випіліть, зашліфувати, просверліть, таке відполірувати. Якщо б воно було, то робилось би за годину. Ну, на все потрібні гроші. Знову ж, якщо б я був в легальному статусі, то я так розумію, я міг би отримати там і якісь гранти, допомогу від держави. Ну, все, змушений був просити, брати в оренду.
Якщо ветеран російсько-української війни все ж таки отримає статус учасника бойових дій, планує повернутися до українського війська, каже Андрій. Герман Дубінін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.